Вранці у Кривому Розі горіла багатоповерхівка. Рятувальники з полум'я та диму врятували 10 мешканців будинку, серед них дитина. 67-річного чоловіка госпіталізували, в нього сильні опіки. Ще дві жінки також у лікарні, вони отруїлись димом. Обійшлося без загиблих. В результаті вибуху у нас виникла пожежа на загальній площі 70 метрів квадратних. Зараз на даний час триває ліквідація даного вибуху. Проводяться слідчі дії щодо встановлення причини вибуху.